Авто для параспортсменів. В Вінницькому регіональному центру фізичної культури і спорту, де тренуються люди з інвалідністю, обласна адміністрація подарувала новий автомобіль. Транспортний засіб був придбаний для зручного трансферу спортсменів до місця проведення змагань. Про деталі у сюжеті. Спортивний комплекс «Здоров'я» – обласний комунальний заклад, який зовсім нещодавно розпочав роботу. Умови забезпечують тренувальний процес як для спортсменів-професіоналів, так і для початківців. Збільшено число спортивних залів, з'явився ще тренажерний зал, зал боротьби, ігровий зал і зал боксу. Тобто в ігровому залі зараз ми докуповуємо ще обладнання. От вчора прийшли ворота для футзалу, тобто ми зможемо вже проводити тренування, змагання з футзалу. Були встановлені баскетбольні щити, також чекаємо обладнання для того, щоб могли проводити волейбольні змагання та тренування. По закінченню реконструкції заклад адаптували і для занять спортом людей з інвалідністю. І тепер він є базою підготовки багатьох параспортсменів, які представляють Вінниччину не тільки на українських змаганнях, а й світових. Троє спортсменів мають олімпійські ліцензії. Це до Токіо. Постійно на зборах, тільки прилетів з Турції. Для зручного трансферу на змагання обласна адміністрація подарувала закладу новий автомобіль, який найкраще підходить для людей з інвалідністю. Автоматично з коляски одразу сісти, пересуватися комфортно. Коротше, ви вибирали те, що вам підходить, так? Раніше були проблеми щодо пересування до місць змагань та зворотнього. Ви ж знаєте, були відмінені багато поїздів, і нам було вкрай важко добиратися до місць змагань. А змагання у нас серйозні, це міжнародне, всеукраїнського рівня, де відбиралися спортсмени на паралімпійські, дефлімпійські ігри. Автомобіль Ford Tourneo був придбаний за кошти обласної адміністрації, вартість якого 918 тисяч гривень. Максим Березюк, телеканал Вінниччина.